чи довіряєте ви владі, тій, що в Києві, і тій, що в Виноградах? Ну, якщо чесно, то ніяких змін я практично не бачу. Люди ті ж самі, обличчя ті ж самі, помінялися тільки назви партії. Але будемося надіяти, що все-таки наступлять часи, що люди наконець-то почнуть довіряти владі, яка буде виправдовувати наші сподівання, і будемося надіяти на краще. Усемся надіяла роками, ось вже буде ліпше, аніч не ліпше. Все на місці. Вони мало цікавляться життям наших людей, наша. А київської владі все-таки я вірю. Все-таки вона щось робить. Хотілося б довіряти тій владі, які тут у нас, на місцях, і тим більше хотілося б вірити в нашу владу, яка є в Києві. Але довіра до київської влади немає. Будуть конкретні дії, з'явиться довіра. До сьогоднішнього дня, всі 23 роки у нас, на жаль, була влада, котра передавала одна одній свої повноваження, які де більше вкрасти, де що перекласти, а фактично 23 роки Україна і народ жевріє. Ну, а місцева влада відповідно. Ні. За нас не дбає, зовсім не думає. Ми про себе подумаємо, подумали вже тих дітей, що там мерзнуть і в окопах тепер у грязі сидять, у морози. А виноград його пшеда. Бо чекає то председатель хоризполкома, то він і владі. Довіряє? Да. Надіємося на довіру їхню, аби нам поліпшили життя мало, покращили. Ну, там буде видно.